Добрий день, громадське інтерактивне телебачення. Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Звідки ви дізналися про акцію протесту? І чого хочете добитись від нашої влади сьогодні? У нас акція протесту вже йде давно. Вже рахуйте, вже 2 місяці акція. Ми весь час ходимо. Кожну суботу ходили так. А зараз під міську раду, тому що сесія, вони мають прийняти бюджет. Бюджет вони зовсім поділили по-іншому. Вони не думають, що армія лишилася без зброї такої, як колись давала більш Європа, Америка. Тепер менше вони дають, повинні наші допомагати. І йти повинно все на армію, а не на якусь там бруківку, на машини, на тому що було 250 мільйонів тільки виділили, а мали 500 мільйонів виділити на ЗСУ. Сам Поліщук так і сказав. І плюс залишки. 500 мільйонів плюс залишки. Тепер 250 мільйонів і вже ті залишки дотягнути до 500. Ми вимагаємо, щоб не ділив, а щоб так і далі було. І дай Бог, щоб ще більше дали. Міська рада може дати. Нехай не, тому що вони не розуміють, вони сидять в м'яких кріслах. Вони не знають, як там хлопці в окопах сидіти. Тим більше, що нема ні зброї, немає чим захищатися. Кожен день гинуть, кожен день нас в Луцьку на щиті. Везуть. Думаємо, що ми доб'ємося свого. Дякую. Ну, так, що можеш. Як вони за 15 минут це все взяли? Тільки що приїхали сапери, при тому, що міський голова сказав, що через 15 хвилин міську раду вже відкриють і можна буде зайти. Зерекс. В першу чергу, що нас хвилює, що ми були теж тут під міською радою, була сесія, і міська сесія затвердила 500 мільйонів гривень на Збройні Сили України. Поліщук, оце буквально неділю назад, рішив виділити всього 250. Залишок коштів на наступний рік у нас 850 мільйонів гривень. У нас є гроші, і ми зараз придумали, ми вже не хочемо 500, а хочемо вже мільярд. Вдасться, які питання? Цікавлять нас тендери, корупційні схеми. Мене дуже хвилює, наприклад, котельня на Карбишева. Дуже багато питань. Цього року було 3 мільйони на котельню, а тепер він виділяє 100 мільйонів. 100 мільйонів, уявіть, яка сума, і чогось на 3 роки, коли в нас війна. Дуже багато питань є, щоб це в нас муніципальна варта. Я не знаю, ну треба ставити питання, що вона взагалі потрібна, щоб на неї витрачати такі шалені гроші. Бо ця, думаю, так бригада, по-другому не можу сказати, була спеціально створена для того, щоб підтримувати інтереси Поліщука і палити в цьому місці. Ну, поки що все.